Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». І сьогодні буде довгоочікувана тема для багатьох з вас, а саме ціни і собівартість молочних продуктів. Слава Україні, слава і Збройним силам! Воюємо або працюємо, допомагаємо нашій країні отримати найвизначнішу перемогу за весь час її існування. Сьогодні ми з вами пройдемося через весь ланцюжок ціноутворення по основним його ланкам. Я вам розкажу про основну методологію, яка дозволяє розглядати власне ціну на молоко як ціну на два її основні компоненти, а саме жир і білок. Фактично ми з вами будемо займатися таким моделюванням і прогнозуванням ціни в магазинах мереж. Для спрощення моделі, оскільки ми робимо приблизний розрахунок, ми з вами будемо нехтувати, наприклад, вартістю лактози, яка є в молоці і є основним компонентом сухим, крім води. Знехтуємо також і зольними речовинами, вітамінами, яких там менше 1%. І ще раз скажу, сфокусуємося на ціні на жир і на ціні на білок. Власне, через складові частини кожного молочного продукту ми і будемо прогнозувати ціну. Скільки в сирі, в маслі, в сирі кисломолочному, скільки є жиру, скільки є білку. Це і буде наша основна гіпотеза, тобто ми з вами обрахуємо, спрогнозуємо сировинну собівартість, потім додамо вартість виробничих послуг, логістики і з здивуванням побачимо, що найбільшу націнку, найбільше зростання ціни відбувається на етапі від молочного комбінату і до магазину, а саме до 100% і вище. Хочу зазначити, що така сама ситуація в усьому світі. От, зокрема, у Польщі, для ілюстрації, хочу сказати, що при ціні на сир заводський оптовий в 15-17 злотих за кілограм в магазині, ви можете бачити його по 32, 35 і по 37 злотих. Така ситуація. По ходу випуску я задам вам три питання. Одне просте, друге складніше, а третє на уважність. І хто правильно дасть відповідь на всі три питання, отримає 1000 гривень або подарунок нашим сиром на цю суму. В попередніх відео я зупинявся на питаннях ціни на молоко від селянських домогосподарств. Мова йшла про те, що біла рідина, яка дуже важко піддається контролю, в тому числі і по якісним, і по кількісним показникам, вона, звичайно, формує зовсім іншу ринкову ціну, чим контрольована якісна сировина від потужних молочних ферм. Навіть на цьому етапі вже з'являється перша системна помилка, яка полягає в тому, що люди не додають 20% ПДВ. Тобто, коли селяни здають молоко, скажімо, по ціні 7,50 гривень, то насправді для заводу ця ціна вже буде на 20% вище. Тобто ці от 1,5 гривні 20% ПДВ комбінат віддасть державі до бюджету. А ціна таким чином з 7,50 зросте до 9 гривень входу на комбінат. Це навіть без додавання логістики по доставці і контролю якості цього молока. Наш перший крок в тому і полягає, щоб визначити, яка середня ціна на молочну сировину складається в Україні, тобто по якій ціні молоко попадає на комбінати. Я вам рекомендую два джерела, а саме це InfAgro, зараз ви побачите це на слайді, і MilkUA.info. Увага, це важливо для питання. InfAgro – це незалежні експерти, які оцінюють, увага, ціну на все молоко, яке тим чи іншим чином збирається і попадає на переробку на комбінати. InfAgro дає ціну цю 11 гривень 10 копійок без ПДВ. Якщо ми додамо 20% ПДВ, увага, 5% на доставку, то ми отримуємо 13,99 приблизну цифру, тобто практично 14 ціни молока з ПДВ. Натомість MilkUA.info, увага, це сайт нашої асоціації виробників молока, тобто які об'єднують в більшості своєї потужні великі ферми молочні, і вони дають ціни від 11,07 за перший гатунок і 11,55 без ПДВ по ціні на молоко вищого гатунку і молоко екстра. Якщо взяти середню зважну ціну в 11,40 без ПДВ, додати 20% ПДВ і 2,5% на доставку, ми отримуємо 14 гривень 2 копійки. Тобто можна усереднити ціну на молоко, яка поступає на комбінати, згідно цих двох джерел, до 14 гривень
з ПДВ за кілограм молока приблизно. Увага, найважче питання. Чому 5% доставку я взяв на ціну, яку подає Infagro.com.ua, і 2,5% в два рази менше на ціну, яку подає Milk.ua.info? Давайте зразу друге питання. Як на мене, найпростіше, таке бухгалтерсько-економічне. Ви бачите на полиці магазину товар з ціною 100 гривень. Питання, скільки гривень ПДВ міститься в ціні на цей товар? Друзі, тепер переходимо до другого і найважливішого для розуміння методології слайду. А саме, зараз із цих, виходячи 14 гривень ціни на молоко, ми переходимо до визначення вартості білка, молока. І перше, що ж треба розуміти, це поняття базисне молоко. Базисне молоко з радянських часів – це молоко, в якому міститься 3% білка і 3,4% жиру. До речі, на відміну від розвинутих країн Європи, де давним-давно вже білок там за 3-4, а жир відповідно нормується 3-6 і вище. В економіці існує поняття біржових товарів. І це ті товари, які продаються на, через біржу і, як правило, є сировиною для виготовлення інших продуктів із цих самих товарів. Для прикладу, візьмемо масло вершкове жирністю 82,5 і сухе молоко. Тобто в сухому молоці є 33% білка, в маслі є 82,5% жира, практично сухе молоко – це білковий продукт, лактозою ми знехтували, а в масло – це жировий продукт, оскільки в високожирному маслі практично тільки 5% білка. Оптова ціна на масло в Україні 205 гривень, оптова ціна на сухе нежирне молоко 98 гривень. Через ціну на масло, якщо її поділити на жирність 82,5, ми можемо отримати вартість одної молочної одиниці жиру, тобто одного кілограму жиру, це буде 250 гривень. І так само, поділивши вартість сухого молока на кількість білка в ньому, на 33%, отримуємо приблизно ринкову вартість очищеного, тобто легко переробленого, з невеликими затратами сухого молока на білок, на білкову складову, десь 300 гривень. Фактично для нас важливо оцінити фальсифікат чи ні в магазині і сказати, що от це мінімальна ціна, по якій продукт може попасти в магазин, і якщо він продається нижче, то це або зіпсований продукт, яка, можливо, унікальна акція, або просто фальсифікат. Друзі, будь ласка, я розумію, що це не дуже просто, але останній перехід. Дивіться, зараз, коли ми отримали оці ціни на молочний жир і білок, фактично це жир і білок, які вже переробились на комбінатах. Тобто вони вже понесли виробничі витрати і збільшили ту вартість молока фактично із 14 гривень, подивіться на слайд, до 17,50. Тобто орієнтовно, дивіться на слайд, на 25%. Таким чином завод фактично продає молоко первинно перероблене плюс 25% від того молока по 14 гривень, яке до нього зайшло. Різниця, ще раз важлива, 25%. Якщо зворотним обліком прорахувати вартість жира і білка в молоці на вході, то ми отримаємо жир 240 гривень за кілограм, білок 200. На цьому методика закінчується. Із практики відомі коефіцієнти вартості сировини в собівартості продукти, молочної сировини. Для масла це 80% собівартості, для сиру 70%. І далі ми просто ведемо розрахунки. Тобто кількість молочного жиру в маслі помножена на 200, плюс кількість білка помножена на 240, ділимо на 0,8, отримуємо орієнтовну ціну масла. Те саме для масла 82%, те саме для сиру напівтвердого. Ну і нарешті, коли ми маємо ціни на масло «Моноліт» заводські в ящиках, оцінюємо, власне, скільки повинна коштувати фасовка. Тобто множимо на 180 грам, додаємо 10% прибутку виробника на 180 грам, на 200 грам, різні пачечки у нас є, і отримуємо інтервал нефальсифікованого продукту. Таким чином отримуємо, наприклад, для масла 73-го, інтервал 55-73 гривні за 180 грам. Ну і тут багато аналітики я навів, ознайомтесь самостійно і навів вам також ціни реальні з мережі Novus. Як ви бачите, практично всі виробники попадають в інтервал. Чому дуже широкий інтервал? Тому що дійсно від 50 до 100 і вище відсотків накручують мережі, накручують різними способами, якісь маркетингові послуги, забирають весь продукт непроданий і так далі, тому подібне. Нижня межа, ще раз, це фальсифікат. Є верхня межа. Верхня межа, от, наприклад, для сиру з винегора голландського, що говорить?
Бабушки очень нужны деньги. Тобто вони продають набагато дорожче, ніж то відповідає здоровому глузду і ринковій ситуації. Ну, так само трохи завищена ціна от на новгород-сіверський сир голландський. Друзі, почуйте мене. Вартість роботи з мережами торгівельними – це найбільша проблема для виробників України. Номер один проблема. Я наводив вам польський приклад, але український ще страшніший. Не платять місяцями. А дивіться, цей сирний продукт я вам показую, який на ринку коштує 110-120 гривень, може у когось 130. В магазинах ви його дешевше 230-240 не знайдете. Тобто націнка тупо, навіть не націнка, да, оця вартість роботи 100%. Розумієте? Виробники не винні. Третє питання. Будь ласка, дайте відповідь, чому ця методика не підійде для прогнозування ціни на самий звичайний, самий простий продукт – пастеризоване молоко? А на цьому все. Чекаю на ваші питання. Продовжимо цю дискусію. Вона не на один випуск. Економіка надзвичайно важлива, вона б'є по нашим кишеням, вона відображається в наших гаманцях. Слава Україні, слава героям, до наступних зустрічей.